460 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 9 артилерійських систем ворога, 3 засоби протиповітряної оборони, 15 крилатих ракет та 6 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 2 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 191 420 окупантів. Російська армія втратила 3701 танк та 7193 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 2930 артилерійських систем загарбників. На 544 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 298 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшили на 5851 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2477 одиниць безпілотних літальних апаратів ворога та збили 946 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 360 одиниць. Дані уточнюються.